Сірі стіни непримітних будівель у Черкасах заграли усіма барвами веселки. Оживити дитячі майданчики, гаражі, бетонні паркани улюбленими героями мультиків взялася 17-річна школярка. Веселі моменти знову постриває. Простоквашино, завзяті хокеїсти. Всього півтора десятка вуличних полотен створила юна художниця. Все заради того, аби додати настрою позитиву у буденність міста. Сірим черкаським стінам оригінальне вбрання. 17-річна школярка дарує непримітним і похмурим будівлям другу молодість. Тетяна Дмитренко прикрашає їх яскравими персонажами улюблених багатьма поколіннями мультфільмів. Саме радянські мультфільми, якби, мені подобаються найбільше, та й мешканцям цього мікрорайону також. Улюблені персонажі вовк, ну, погоді, заяць, ну, взагалі, ну, я люблю цей мультик, ну, погоді, це просто квашено. Біля дитячих майданчиків розважається вовк і заяць. Грає на гітарі кіт Матроскін. Поблизу спортивних ганяють шайбу мультяшні хокеїсти. По-мистецьки прикрасила Тетяна і стару шкільну стіну, яка давно потребувала ремонту. Ми займаємося малюванням, танцями, співами. І це все намальовано на стіні. Школа зверху стара і, здавалося, ну, які малюнки. Але коли почали малювати, ми побачили, що це дійсно гарно, що це так воно вирізняється, воно створює настрій. Малеча від картин, які з'явилися у мікрорайоні, просто у захваті. Коли ходиш у школу, і дуже цікаво дивитися на малюнки. Коли їх тільки намалювали, всі роздивлялися, всім було цікаво. Батьки усіляко підтримують ініціативу талановитої доньки. Купують фарби і пензлі. Тато Володимир розповідає, хист до малювання у Тетяни з дитинства, тому і віддали її до школи мистецтв. Оці малюнки, це з цих малюнків починалося. Взагалі-то Таня у нас така дитина, вона з маличку малювала. Починала обої малювати в квартирі. Потім так пішло. Головне, карандаш, ручку попаде і все малює. Тетяна не уявляє свого життя без фарб і пензлів. Мріє стати дизайнером. Дівчина вже намалювала 15 картин на стінах черкаських будинків. І обіцяє у вільний час продовжувати дарувати радість дорослим і дітям. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.